Так, всім привіт. Сьогодні у нас черговий огляд посилки з Китаю. Цього разу у нас не з AliExpress товар, а з магазину GearBest. Повинен був прийти смартфон Xiaomi Redmi Note 4X. Безкоштовна доставка. В Україні вона йшла новою поштою. Так, зверху. М'яко запакований, в принципі. Дещо там рухається. Зараз будемо відкривати, подивимося, як, наскільки воно добре упаковано і що нам взагалі прийшло. Так, це дуже хороший. Хороша упаковочка, тут її нічого не пошкодиться. Це хороша річ, вона досить надійна. Оце зарядка. А, це він додав, я йому писав прохання продавцю, коли заказував товар, щоб він додав європейську розетку. От він мене послухав, в принципі, і додав, щоб я не купляв собі додатковий перехідник. Зверху він запечатаний, нічого такого в ньому. Ніхто його не вскривав, в принципі. От ми його зараз і відкриємо. Так, доставка у нас була безкоштовна, як я вже говорив. Прийшла на диво швидко посилочка. 29 грудня 2017 року її замовляв. І 13 січня 2018 року вона вже була на новій пошті в відділенні. Тобто 15 днів вона вже була у відділенні, можна її було забрати. Так, трек-номер цього смартфона відслідковувався. Я знав на протязі всього часу, де він перебуває, як він рухається по маршруту, так що проблем і ніяких переживань на рахунок цього в мене не було. Крім того, магазин GearBest славиться тим, що, наприклад, якщо щось сталося з товаром, ви пишете продавцю, головне знімати, фіксувати на відео розпаковку і тому подібне, і можете відшкодувати, в принципі, він вам, як правило, повертає відшкодовує втрати в дорозі, якісь транспортування і тому подібне. Ну, телефон хороший, лежить в руці, такий металічний корпус ззаді, в принципі. З ним от така йде інструкція на китайському. Ми її навряд чи будемо читати. В комплекті ще йде от зарядний пристрій з перехідничком. Я переживав, що це так рухається там в коробці. Це перехідний колор. От ми його і під'єднюємо, і все, без проблем будемо заряджати. Так, і оцей у нас булавочка для сім-карт. Для виймання сімки. Тут у нас в ньому йде або флеш-карта пам'яті, або дві сім-карти. Так, ну що ж, перейдемо до коротеньких параметрів. Огляду цього телефона є в інтернеті досить, можете детальні огляди телефонів пошукати, там, в принципі, не один огляд вже на нього є в інтернеті. Так що, з основних характеристик тут процесор Snapdragon 625, екран 5,5 дюйма, Full HD розширення 1920x1080. Так що зображення він має давати дуже хороше. Далі, що хотілося б сказати, хороша батарея і автономність у нього. За рахунок батареї, процесора і цей, він оптимізований так, що він досить непогано тримає заряд. Основна камера тут 13 мегапікселів, фронтальна 5 мегапікселів. Так, пробуємо його включити. Що він у нас заряджений чи не заряджений. Включається.
Загрузочка в ньому йде. Не особо швидко, я б сказав. 8.9. Операційна система. Українська мова присутня. Налаштовувати ми його будемо пізніше. В принципі, основний огляд я зробив. Ще хотілося б сказати, що ціна зі знижкою даного телефона $139 плюс кешбек $8, ітого $131. Це досить непогана ціна. Якщо порівняти в Україні, то враховуючи без кешбека, він коштує 4100 гривень. В магазинах у нас, в Україні, він коштує порядка 5000 в середньому по магазинам. Так що економія 900 гривень на цьому телефоні. І я думаю, що варто 3 тижні почекати, в принципі 15 днів там, чи 2 тижні, ще краще, в залежності від тривалості доставки. І зекономити собі 900 гривень на покупці. Посилання на даний товар завжди буде під відео, так що можете зайти на сайт, подивитися. Не знаю, на даний час, можливо, вже знижки немає, він десь буде порядка $160 коштувати. Ну, в принципі, можна слідкувати і собі будь-який час замовити. Так, у продовження теми смартфонів Redmi Note 4X прийшов також до нього чехольчик з AliExpress. Я його замовляв сам телефон на GearBest сайті в магазині, а чехол замовляв на AliExpress. В принципі, нічого особливого. Зараз перейдемо до розпаковки, подивимося цілий, чи він до нас дійшов без проблем. Так, я там пом'якшу, аж бачу нормально. Добре. Піти в адекватному стані. Так, всередині у нас немає більше нічого. Все відкидаємо. Пом'якшу, все так розвиваю. Ось і сам чехольчик. Так. Поставляється він в шести кольорах. Чорний окремо, червоний окремо, чорний з червоним, так цей варіант. Золотий, рожевий і сірий. Ціна його $3, ну, безплатної доставки не було, так що я ще взяв за долар доставку, і він вийшов порядка $4 ціна. Доставили мені його досить швидко. Телефон прийшов, вони, в принципі, прийшли одночасно, але проблеми були у нас, нюанси з кур'єром, так що він його доставив пізніше, десь на пару днів. Сама доставка десь була порядка 15 днів. На дані чехли говорять, що вони 360 захищають, тому що вони ще мають от захист вгорі і внизу. Ось. Зараз візьмемо телефон і побачимо, як він на ньому сидить. Так, тепер спробуємо чехол одягнути на телефон. Так. Дивиться, як він у нас підходить. Чи добре, чи не дуже добре. Так, тут сів. Тепер оця сторона. Так, от і все. Так, ось телефон чудово функціонує. Ось ці кнопочки працюють. Звук працює. Вмикання працює.
всі роз'єми співпадають. Отвори під динаміки. Ось ззаді, з тильної сторони, от як він дивиться. В принципі, чохол хороший, досить непоганий. Рекомендую. То має бажання, посилання залишу під відео на чехол. Нагадую, що він з AliExpress, а сам телефон з магазину GearBest. Так що, потрібно буде замовляти окремо. Все, дякую за увагу. Всього доброго.